ЛКПЛФ таки закриють на двомісячний карантин. Таке рішення прийняла Львівська комісія з надзвичайних ситуацій через собаку, у якого діагностували сказ. Нагадаю, спочатку невідомі залишили його у сумці в парку Знесіння. Коли пса побачили волонтери, то відразу відправили до ЛКПЛФ. Зараз шукають власників тварини, щоб дізнатися, де чотирилапий міг заразитися і чи є небезпека для вуличних тварин. Про всі випадки укусів собак потрібно повідомляти у міську лікарню ветеринарної медицини, що на Промисловій 9. Медики наголошують, сказ передається через укуси, подряпини та слину. Юридичні чи фізичні особи, які мають в себе вдома чи на територіях собак, котів, негайно їх рекомендуємо провакцинувати від сказу і дотриматися щорічного курсу вакцинацій цих тварин.